Миколаївський будинок дитини приймав сьогодні гостей. З подарунками до них завітали давні друзі, бджолярі та хендмейдери. А також дерева садив міський голова Олександр Сенкевич. Дружба між бджолярами, майстринями та будинком дитини триває вже кілька років. Тут вони завжди бажані гості. Мы с пчеловодами уже давно дружны. Первый раз они нам привезли подарки в канун Дня Святого Николая. И с тех пор, это было несколько лет тому назад, и с тех пор у нас завязались дружеские отношения. Они нас постоянно снабжают своей продукцией пчел, то есть это и мед. Гарні подарунки були сьогодні, головне – корисні. Сьогодні обласна асоціація пчеловодів, которая постоянно проводит благотворительные ярмарки на улице Советской возле памятника корабелам и флотоводцам, собирает средства для того, чтобы можно было помочь областному дому ребенку. Вот и сегодня мы передаем благотворительную помощь за инициативы мэра Сенкевича Александра Федоровича. И все делаем для того, чтобы детям можно было как можно больше помочь. Свої подарунки привіз і міський голова. У музичному залі маленькі вихованці влаштували невеликий концерт шанованим гостям. Вони танцювали та співали. З допомогою танцю діти нагадали, що на дворі осінь. Дитячі обличчя одна з майстринь, учасниця благодійних ярмарків, розфарбувала аквагримом. Бджолярі і хендмейдери привезли тканину. Її використають для шиття костюмів на свята. Для маленьких красунь – банти. До речі, нещодавно у світі відзначили День усиновлення. За цей рік 28 вихованців будинку дитини знайшли нові родини. Колектив сподівається, що таких щасливчиків буде більше. Ці малята, як ніхто, заслуговують на батьківську любов. Посадили гості і дерева. Три саджанці катальпи тепер роститимуть на одному з дитячих майданчиків. Ми побачили дітей, які сьогодні виховуються державством, цими хорошими, ніжними, внимательними виховувальниками, які дають їм частичку себе, заміняючи їм рідних батьків. Звісно ж, багато потрібно тут зробити. Но очень большое внимание, опять же хочу сказать, уделяется детям. Материальная база здесь оставляет желать лучшего, но то, что есть, уже говорит о том, что очень много внимания уделяется детям. Будинок дитини перебуває на балансі області, тому місто на бюджетному рівні у фінансуванні цієї установи участі не бере. Однак міський голова пообіцяв, що звернеться до Агентства розвитку Миколаєва, аби цей дитячий будинок було включено до однієї з програм. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.